«Хочеш змін – бери все свої руки». Мабуть, таке гасло підштовхнуло миколаївських громадських діячів для проведення дводенної конференції «Громадська префектура для ефективних місцевих бюджетів». На захід запросили активістів сусідньої Херсонщини. Протягом двох днів обговорять ці питання щодо створення міських префектів, а для України це в новинку. Складатимуться такі префектури з громадських організацій. Ті, в свою чергу, допомагатимуть із вирішенням хвилюючих питань містянам та слідкуватимуть за доцільністю використання бюджетних коштів. Кожна префектура відповідатиме за свій сектор. Це і проблеми ЖКГ, ремонту доріг та навіть фінансування і харчування в навчальних закладах. А після так званого маргаринового скандалу питання як-ніяк актуальне. Кожна організація, яка входить, позиціонує як общественного префекта, у неї буде свій стандарт діяльності, стандарт професіональної діяльності, і будуть інструменти, ці моніторинги, аудити, експертизи. И модели поведения, модели налаживания диалога с жителями, прежде всего, и модели налаживания диалога с органами местного самоуправления, чиновниками, депутатами, и сценарные модели, как вести себя с государственными фискальными органами. И они будут у них проекты, которые они будут реализовывать при нашей єдиної методичної підтримки. На рахунку громадських діячів, які відвідали конференцію, вже не один вдалий проєкт. Цього ж разу презентували аудити бюджетних програм та яка вигода від них місту. Ми провели общественный аудит по эффективному использованию средств города Николаева на дороги и зеленые насаждения. Мы надеемся, что состоится такой откровенный диалог. Мы на те вопросы, которые мы поставим районным администрациям, департаменту, уже как горосполкому, почему у нас вот так получается. Думаю, что дальше будет ответ, и мы найдем такую модель поведения органов местного самоуправления, чтобы мы получили лучший результат. Поява громадських префектів знаходиться лише на стадії обговорення. Та за кілька років, обіцяє Михайло Золотухін, їх впровадять вперше в Україні саме в Миколаївській області. Префекти стануть таким собі містком між чиновниками та містянами. З кожним говоритимуть на зрозумілій для них мові. Таким чином мають надію змінити життя городян на краще та довести, що в тих питаннях, які, здавалося, не підлягають взагалі вирішенню, все ж таки можна поставити остаточну крапку.